Екс-голову Нацкомісії із регулювання енергетики та комунальних послуг Дмитра Вовка оголосили у розшук. Матеріали у справі в Інтерпол подали детективи НАБУ. У чому підозрюють колишнього чиновника, розкажуть мої колеги. На початку своєї кар'єри з 2009 по 2013 рік Дмитро Вовк працював помічником віцепрезидента з корпоративних фінансів у компанії «Інвестиційний капітал Україна», що належала колишній очільниці НБУ Валерії Гонтаревій. А з березня 2013 по грудень 2014 отримав крісло національного менеджера корпорації «Рошен» Петра Порошенка в Москві. Відтак Вовка одразу призначили тимчасовим виконувачем обов'язків голови Нацкомісії, яка здійснює державне регулювання в галузях енергетики та комунальних послуг. Фактично, Дмитро Вовк до цього моменту не мав жодної причетності до енергетичної галузі. Нині його підозрюють у зловживанні службовим становищем, впровадженні формули «Роттердам плюс» у змові з групою осіб, створенні умов для штучного зростання цін на електроенергію. Збитки державі оцінюють у майже 19 мільярдів гривень. До оголошення підозри Вовк із сім'єю виїхав до Бельгії і заявив, в Україну не повернеться, бо не довіряє правоохоронній системі.